24 березня рівне місяць, як російські війська повномасштабно та віроловна увірвалися на територію України. Наші військослужбовці стримують противника та дають гідну відсіч, знищуючи як мога більше ворожої техніки та особового складу орків. Противник продовжує здійснювати психологічний тиск на цивільне населення Одеської області, проводячи обстріли берегової смуги. Зранку противник зробив 5 пострілів з корабельної артилерії в акваторії Чорного моря. Але жоден з них не потрапив у ціль. Військослужбовці Збройних сил України, територіальної оборони, прикордонної служби, Служби безпеки України, Національної гвардії України, Національної поліції України та представники громадських організацій, які залучені до оборони півдня України, вживають заходи щодо. Недопущення висадки морського десанту на Одещині системи протиповітряної оборони продовжують виконувати завдання за призначенням, знищуючи ворожі цілі, прохання до мешканців міста та області, не користуватися фейковою інформацією, постійно перевіряти надходжені інформації та користуватися тільки перевіреними джерелами. Все буде Україна, слава Україні!